Доброго дня усім телеглядачам громадського Волинь. В ефірі я, журналіст Марія Доманська, і у нас в гостях сьогодні експерт Офісу реформ Оксана Урбан. 25 червня Волинська обласна рада прийняла перспективний план об'єднання територіальних громад. Власне, це один із етапів виконання закону про об'єднання, добровільне об'єднання громад. Пані Оксано, таке питання, на якому зараз, власне, дійсно етапі, от на якому процесі ви зараз перебуваєте об'єднання громад, окрім того, що був прийнятий цей перспективний план? Дякую. Тут зазвичай наші громади всі дуже різні, тому що до станом на сьогодні у нас є 412 сільських, селищних і міських рад, які ми разом спільними зусиллями маємо об'єднати. В різні керівники, представники цих громад по-різному почали діяти після прийняття закону про добровільне об'єднання громад. Відповідно, деякі ці процеси ініціювали дуже швидко і готували необхідні документи, розпорядження, рішення щодо ініціювання процесу об'єднання. Тобто вони проводили певну роботу. Деякі громади і донині розказують, а чого ви нас хочете об'єднати, якщо ми не захочемо. Через те однозначно ситуації у Волині немає, але те, що прийнятий перспективний план, це є підтвердженням того, що все-таки наші громади, представники обласної ради, наш офіс реформ спрацювали і перший етап ми пройшли. Скажіть, будь ласка, як відбувалися ці зустрічі з громадами? Я знаю, що вони відбулися у кожному районі області, окрім Шацького, тому що всіх представників Шацьких громад покликали до Любомля. Яка там була ситуація? Ми ці заходи проводили зазвичай тоді, коли представники цих районів нас запрошували. І в Волинській області діє програма щодо підвищення рівня обізнаності представників райдержадміністрацій. І ми проводили ці зустрічі, тобто згідно плану їздили і розказували методичну інформацію стосовно того, яким чином буде відбуватися цей процес об'єднання, які необхідно документи готувати, тобто які будуть переваги та недоліки цього процесу, і розглядали різні ситуації, тобто намагалися моделювати варіанти, пов'язані з тим, якщо добровільно об'єднуватися, але не згідно методики, якщо об'єднуватися згідно методики. І проводили в різних районах, ця ситуація була різною, оскільки все-таки є поняття амбіції, як на мене. Тобто деякі представники сільських рад говорять за те, що ми не дамо знищити свою сільську раду. Коли вони так заявляють, тобто вони хочуть створювати громади, які завідомо є неспроможними, але щоб залишити свою назву. Або ж не об'єднуватися з іншими, оскільки вважають, в цьому процесі бачать негатив. Відповідно, і станом на сьогодні в нас є громади, які об'єднались, планують об'єднувати згідно перспективного плану, але показники їх діяльності не відповідають методиці. Тобто ми їх до перспективного плану внесли, але ми й надалі будемо проводити роз'яснювальну роботу, пов'язану з тим, що бажано переглянути своє бачення і спробувати знайти оптимальніші шляхи об'єднання. Тобто, як я зрозуміла, на цих зустрічах ви збирали представників сільських, селищних і міських рад, роз'яснювали їм закон про добровільне об'єднання громадян і одразу ж вже з ними малювали певні плани об'єднання. І ми просили їх бачення, тобто ми, починаючи з травня місяця, працювали з райдержадміністраціями, з районними радами і з представниками сільських громад, тобто сільських рад, які вносили свої пропозиції до перспективного плану. А що скажете щодо представників, наприклад, громадських організацій, чи брали вони участь також у цих процесах? Теж громадські організації співпрацювали з нами, і досить велику роль відіграли депутати обласної ради. Проте, я не знаю, наскільки вона буде позитивною, тому що коли 23-го числа ми вносили на розгляд цю пропозицію, то в нас по Старовижівському району і по Маневицькому планувалося, по Старовижівському одна територіальна громада спільна, і по Маневицькому дві. І навіть коли возили приблизний проєкт перспективного плану Мінрегіон, то казали, що ці громади є найкращими, тобто по показниках фінансової спроможності. Але тобто запропонували, що ці громади
тобто на території цих районів зробити більшу кількість громад. І ми ці пропозиції врахували, але коли я 26 числа була в Старовижівському районі, то виникають все-таки певні дебати, пов'язані з тим, що і такі пропозиції, які ми максимально врахували, не всіх влаштовують. Тобто, оскільки ще немає єдиного рішення, то надалі треба буде теж проводити роботу. Роз'яснюю. А чи був якийсь такий випадок на Волині, коли люди самі об'єднались в якусь ініціативу і пропонували свої проекти об'єднання тергромад? І якщо таке було, то де? Значить, в нас було по одній сільській раді, в якій теж досить гарний приклад, що вони провели опитування в сільській раді щодо бажань селян приєднатися. Ми бачимо про те, що громади по-різному намагаються об'єднуватись. І, як на мене, сьогодні є проблемою, що недостатні знань. Низький рівень поінформованості, і дискусій є дуже багато, але досить часто ці дискусії не обґрунтовані. Тобто, коли ми зустрічалися і от розказують, що от ми хочемо об'єднатися або не хочемо об'єднатися, але коли задавали питання, чому, то зазвичай та відповідь була, тому що ми так хочемо, тому що принцип добровільності. От. Але наша робота полягає в тому, щоб зрозуміти, що добровільність – це ні в якому разі не як-небудь. Тому що насправді є три складових успішного об'єднання і подальшої роботи – це права, фінанси і відповідальність. І от дуже часто, що представники громад забувають про відповідальність. Тому що вони хочуть мати нові фінанси значно більше, хочуть мати більшу кількість прав. Але щодо відповідальності за наслідки, то вони кажуть, а ви впевнені в тому, що якщо ми об'єднаємося, то буде добре. От, тобто не до кінця, не всі громади хочуть брати відповідальність на себе. Чи я правильно розумію, якщо просто об'єднується, до прикладу, там три села в одне, в них просто більше коштів лишається у бюджеті. Так. Тобто менше надходить до державного бюджету, більше лишається на місці. Правильно я розумію? Так. Тобто суть цієї децентралізації, тобто перехід влади, скажімо, з центру на місця, полягає в тому, що ми хочемо побудувати спільними зусиллями модель, яка існує в країнах Європейського Союзу. Тобто в різний період часу ці країни теж, особливо постсоціалістичного табору, в яких було змінено дуже багато, і модель роботи була неспроможна. Відповідно, коли були внесені зміни до цієї територіальної реформи, проведено територіальну реформу, то громади отримали можливість працювати і розпоряджатися фінансами самостійно. Є от такі застереження, що, власне, нині ще не прийняті зміни до бюджетного і податкового кодексів, і, відповідно, територіальні громади, в принципі, не розуміють, наскільки дійсно впроваджені будуть оці позитивні, такі заманливі речі до їхнього бюджету. Що з цього з приводу скажете? Значить, податковий кодекс вже прийнятий, і згідно цього податкового кодексу, наприклад, місто Луць, так, в якому ми живемо, вже відчуває позитив того, що 60% податку фізичних осіб лишається на місцях. А раніше було? Раніше був нуль. Угу. Тобто раніше цього не було, відповідно, це позитивно впливає. Якщо теперішні сільські громади об'єднаються, то вони матимуть статус міст обласного значення. Тобто, по суті, ті умови, які на сьогодні має Луцьк, матимуть об'єднані громади. Угу. Я от хотіла уточнити. Власне, перспективний план, той, який прийняла облрада, це 74 територіальні громади. Так. Тобто всі ці 74 територіальні громади матимуть статус? За умови їх об'єднання. Місто, якщо вони значить об'єднаються, але ми прогнозуємо, не можемо передбачити 100%, що оптимальним буде, якщо до вересня місяця об'єднаються близько 30%. З тих, які є на перспективному плані? Які є в перспективному плані. Тому що, враховуючи термін, що має бути добровільне об'єднання, ми намагалися проводити роботу і пояснювати, що деякі громади є фінансово неспроможними.
тому що після об'єднання вони матимуть не тільки додаткові доходи, але й додаткові витрати. Тому що якщо сьогодні є дотаційні сільські ради, вони фінансуються з районного бюджету, тобто вони мають ці дотації, то після об'єднання вони фінансові питання повинні будуть вирішувати самостійно. І відповідно, це дуже чітко треба прорахувати всі показники, тому що якщо громади мають малу чисельність населення, в них не розвинута інфраструктура, то для того, щоб вони працювали, потрібні додаткові кошти. Якщо в них цих коштів не буде, то ці громади будуть неспроможними. Відповідно, є застереження стосовно їх об'єднання. Ну, тобто, фактично, утворюється нова територіальна громада, вона розуміє, що вона неспроможна, і дотувати її також ніхто не буде. Так. Фактично, бюджет буде йти в мінуси, і вони будуть змушені щось робити. Так. А як вони будуть ці борги, як вони з цих боргів будуть виходити? Наприклад, там за кілька місяців набирається кілька сот тисяч гривень. Через те ми поки плануємо об'єднувати ті громади, які відповідають методиці і є фінансово спроможними, і ці процеси об'єднання ініціюють. Тому що об'єднувати ті, які заздалегідь є фінансово неспроможні, ми, ну як скажімо, будемо їх застерігати від такого об'єднання. Тому що якщо згідно показників, ну, ми надаємо лише консультації. Рішення щодо об'єднання приймають або обласна рада, тобто вони схвалили цей проект перспективного плану. Надалі його будуть затверджувати в Кабінеті міністрів. І буде ще даватися експертна оцінка щодо доцільності їх об'єднання. От, тобто різноманітні інстанції будуть займатися цими процесами для того, щоб зменшити ризики негативні і збільшити ефективність цієї реформи. І остаточне об'єднання, як я розумію, має відбутися, коли всі представники, ну, всі органи місцевого самоврядування, які хочуть, ну, фактично там ради, кажучи, та, мають прийняти рішення про об'єднання в таку територіальну громаду. Та. І тоді вони вже розпочинають процес об'єднання. Та. Там, от, гаразд, ми поговорили про гроші, про фінанси, але дуже багато причин, чому вони хочуть об'єднуватися, це відстань щодо того, куди їхати, щоб отримати якусь адміністративну послугу. Та. І дуже багато таких є ситуацій. Я навіть читала в коментарях, навіть на сайті облради, одна з сільських рад написала, що навіщо ви нас об'єднуєте з цим населеним пунктом, нам туди їхати 16 кілометрів, нам ближче їхати до того населеного пункту, до якого 9 кілометрів. Чи це враховується? І яким чином взагалі от буде відбуватись? Швидше за все, десь треба буде їхати далі. А відповідно виникає питання доріг, інфраструктури і тому подібне. Як ви це питання розглядаєте? Так, розкажу, тому що, ну, мабуть, із-за того, що рівень обізнаності є не досить високим, і дуже багато тут виникає стереотипів. Ну, вимови ваших журналістів є фейки, тобто які розказують, в яких говориться про те, що от буде погано внаслідок цієї реформи. Насправді реформа спрямована на те, щоб навпаки наблизити всі послуги до територіальних громад, тобто наблизити до простих громадян. Тому що сьогодні, якщо в сільській раді є фельдшер, так, то це зазвичай, не хочу ображати цих людей, але люди, які не мають достатній рівень надання медичних послуг. Не із-за того, що в них низький рівень освіти, а із-за того, що низький рівень фінансування, відсутність відповідного обладнання. І коли в людини виникають проблеми зі здоров'ям, то швидку викликають значно далі, тому що, ну, якщо це наближено до обласного центру, то викликають, тобто, ту швидку, яка є найближче. І тобто тут є негатив, тому що зазвичай швидка їде здалека. Після об'єднання громад і сфера, значить, первинна медична допомога, первинна пожежна допомога, безпека, тобто це навіть планується приміщення шерифа, тобто який буде займатися питання безпеки, ну, те, що в наших сучасних умовах міліціонери.
І первинна освіта, тобто освіта 1-3 рівня і дошкільна освіта. Тобто це все має лишатися на місцях і рівень послуг має бути значно вищим, ніж є в віддалених селах сьогодні. І дуже часто говорять, я з тим стикалася, про довідки. Тобто, знову ж таки, якщо треба отримати довідку. Але, ну, як на мене, тобто, що довідки отримують значно менше разів, ніж люди потребують допомоги пов'язаної. Якщо виникає пожежа, так, то бажано, щоб пожежна машина могла заїхати за 30 хвилин. Якщо існує питання життя і смерті, то теж дуже добре, щоб швидка доїхала швидко. Довідку, ну, тобто всі швоти, якщо буде важко брати довідки. Механізм довідок зазвичай все-таки, ну, якщо ми станемо цивілізованою країною або наблизимося до цього рівня, то є поняття електронного врядування, і ці документи можна отримати в інтернеті. От, власне, тут ставлять питання таке, що якби територіальні громади об'єднаються, а електронного врядування ще не буде, і тут буде дуже багато проблем у людей з добиранням, бо погані сільські дороги, і немає електронного врядування, і цей механізм проблем буде. І, власне, поки, я так розумію, ніхто не думає, як вирішити це питання. Ну, бачите, як стосовно доріг, то коли ми їздили по територіальних громадах і нас запитували, а от якщо між нами немає дороги, хто їх зробить і коли? От, то я пояснила те, що після об'єднання дороги комунальної власності будуть переходити в розпорядження цих об'єднаних територіальних громад. Тобто, якщо об'єднається дві сільських ради, між ними є дорога, то ця дорога стане їх власністю. І от вирішувати, коли і яким чином робити цю дорогу, буде ця громада. Через те, якщо станом на сьогодні ці дороги мають погане покриття, але громади зацікавлені в тому, щоб його покращити, і в них будуть фінанси, то вони самостійно зможуть ці дороги зробити. Тобто і ці проблеми вони вирішуватимуть самостійно. А найважче, на мене, є проблема в зміні нашого світосприйняття. Тому що більшість людей, які родилися в Радянському Союзі, говорять часто про те, що нас об'єднують, нас вчать, в нас закони. Так? І, тобто, це є свідченням того, що люди дуже часто бояться брати на себе відповідальність. Зазвичай представники країн Європейського Союзу говорять про те, що ми маємо проблеми, які ми вирішимо. Ми об'єднуємося для того, щоб краще будувати власну державу. Тобто, коли люди розуміють, що вони беруть ініціативу на себе і беруть відповідальність за прийняті рішення. Тобто, отут потрібно розуміти те, що та ситуація в територіальному устрої, яка є в нас сьогодні, вона призводить до поступового руйнування території взагалі, тому що із-за того, що важко розподіляти наявні кошти, важко приймати рішення, тому що якщо, ну, навіть час прийняття рішень, якщо виникає проблема, наприклад, на місцевому рівні, то для того, щоб її узгодити, проходить багато часу. І коли приймається навіть позитивне рішення щодо вирішення цієї проблеми, наприклад, в клубі завалився дах. Так? І, ну, бо є тріщина, там є дірка діаметром 50 сантиметрів. Так? То поки будуть прийматися ці рішення, ця дірка стане вже не 50 сантиметрів, а метр-півтора. Відповідно, навіть якщо виділять кошти на реконструкцію, залатають лише 50 сантиметрів. Тобто проблема не буде вирішуватись. Якщо це є проблема на місці і є громада, яка вирішує, яким чином її потрібно подолати цю проблему, то вони цю дірку залатають швидше. І, відповідно, кількість фінансів зекономиться і кількість грошей. І, тобто, це і швидше вирішиться ця проблема. Тобто, але треба, щоб громади, люди, які живуть в цих громадах, поступово розуміли, що навіть коли ми спілкувалися, що нам кажу, вдома вас хто наводить порядок? Ну як, я? Кажу, в громаді хто? Ми не знаємо. Кажу, бачите як? Тобто, якщо наші люди розуміють, що в себе
в будівлі, в будинку, в квартирі наводять порядок ті, хто живе, то чому в місті, в якому ми живемо, повинен наводити порядок хтось інший? Чи в селі, чи в громаді новотворній, в якій ми живемо, чому хтось інший повинен наводити порядок? Тобто, коли от в людей в свідомості відбуваються ці зміни, то їм набагато легше розуміти, для чого проводиться ця реформа і які позитивні наслідки вони матимуть. Я коли запитують, ну, а чи ви можете гарантувати, що реформа пройде позитивно, тобто 100%, кажу, ні в якому разі. Тому що це залежить від багатьох факторів, і ми повинні розуміти. В першу чергу, це залежить від бажання людей, які будуть об'єднуватися, від нашого законодавства, тобто наскільки воно буде досконалим і наскільки ці процеси будуть йти паралельно. Тобто, тому що якщо будуть якісь суперечності, то їх треба буде вирішити. Якщо їх буде якомога менше цих проблем, то відповідно ефект буде значно кращий. У мене от ще таке питання. До 15 липня, принаймні, з тих джерел, які я читала, громади подають свої проекти бюджетів на затвердження і, власне, на отримання певного фінансування. Так. До 15 липня фактично на Волині, я так розумію, ніхто не зможе об'єднатися. Тобто кошти будуть виділені ще на старі територіальні громади, які в нас зараз є. Нехай там осінню об'єднається 30%, як ви передбачаєте. Що з ними буде? Як це буде відбуватися? Так, значить, розкажу, от чому ми дуже задоволені тим, що перспективний план було схвалено до 1 липня. Того, що ці громади, які є в перспективному плані, зможуть об'єднуватися. І оскільки ми його схвалили до ми, це депутати обласної ради, яким я дуже вдячна, то пропозиції наші громади, тобто новостворені, які в перспективі створяться, до 15 липня зможуть подавати. Тобто Волинська область йде в ногу з усіма іншими областями. Тобто частина громад, які вже підготували документи по ініціюванню, які згідні і розуміють, що вони будуть об'єднуватися, в них немає суперечностей внутрішніх, вони підпадають під цю програму. Тобто ми налаштовані на те, що в Волинській області такі громади створяться. І до вересня місяця вони зможуть, тобто вони зараз можуть давати пропозиції, так, і згідно чинного законодавства до 5 вересня вони можуть навіть завершити процес об'єднання. І якщо вони цей процес завершать, то відповідно навіть вибори вони зможуть проводити теж по вже нових територіальних громадах. І от, власне, тут, якщо говорити про вибори, в новоствореній територіальній громаді буде староста. Замість, там, наприклад, три села об'єдналися в одну територіальну громаду. Тобто, буде голова громади. Там нема, буде голова громади. Там нема, там буде один голова громади, староста. І, ні, староста це буде замість райдержадміністрації. Так. Поясніть. Зараз розкажу. Так. Значить, в новостворених громадах буде діяти керівничий апарат, до складу якого буде входити голова громади, якого будуть обирати жителі цієї громади. І будуть старости, які теж керуватимуть на місцях. Тобто ці питання, які пов'язані з довідками, теж будуть вирішуватися завдяки інституту старост, тобто представникам, яких будуть обирати в селах люди. Суть діяльність старости, тобто ще на законодавчому рівні вона не прописана, але згідно тих перспектив, які плануються, то староста буде виконувати функції посередника між громадою, між представниками громади, наприклад, на місцях, тобто села, і головою громади. Тобто будуть доносити інформацію. Якщо, наприклад, в людей якась виникатиме ініціатива, і вони не матимуть можливості або бажання їхати до голови, то їх інтереси буде представляти староста. Причому теж, це знову ж таки те, що згідно перспектив і планів наших, не кажу, що буде саме так, але планується діяльність старости наступним чином, що якщо в селі живе менше 200 людей, то староста отримуватиме 0,25 ставки. Якщо до 500, то
0,5, якщо до 1000, то 0,75, якщо більше 1000, то цілу ставку. Відповідно, якщо буде кілька маленьких сіл, то може бути один староста на кілька цих сіл. Далі кількість службовців, які будуть представляти інтереси громади, теж залежить від їх кількості, від кількості жителів. Так, тобто, якщо орієнтовно, якщо громада буде близько 8,5 тисяч, то приблизна кількість працівників – це 23. Це працівників чи депутатів маєте на увазі? Взагалі, тобто, ну, скажімо так, тобто, зараз поясню, представники, які будуть надавати оці первинні послуги. Тобто, сюди входять і медицина, і пожежна допомога, і питання безпеки. От, тобто, і, ну, і ті, хто будуть, і, тобто, і освіта, але, ну, це не тільки вчителів, а ті, хто будуть відповідати за надання освітніх послуг, тобто за бюджет, який пов'язаний з освітою. Тобто, це буде керівний апарат, який буде складатись близько 23 людей, ну, це так приблизно. І він буде утримуватися за рахунок громади. Так. А чи будуть депутати там? Теж планується, але це будуть, ну, тобто, це керівний орган, який керує, так? І є законотворчі органи, ну, тобто, які є теж депутати. За це я, ну, я думаю, що вони теж будуть, так, оскільки в сільських радах є, але цим питанням ми менше займалися, тому що ви, мабуть, перша, хто задав це питання. Думаю, що депутати будуть, але яка буде їх чисельність, я дати відповідь не зможу. Угу. Я так розумію, ті, що встигнуть до 5 вересня об'єднатися, в них будуть вже вибори фактично по новому адміністративному. Тобто так планується. Наскільки це буде так чи по-іншому, тобто, по суті, це процес об'єднання, налаштований на те, щоб все-таки ці громади поступово об'єднувалися. І, розумієте, ну, цей вересень місяць взагалі дуже цікавий, тому що якщо буде створитись новий бюджет, якщо будуть до 5 вересня створені ці громади, чому я говорю саме 5 вересня, так? Тому що з 5 вересня починається виборчий процес до органів місцевого самоврядування. Вибори в нас заплановані на 25 жовтня, але ця процедура починатиметься з 5 вересня. Відповідно, громади зможуть приймати участь у новостворенні, у виборах вже по-новому. Це перше питання. І друге, вони можуть внести, тобто вже вони отримують нові повноваження громади і матимуть вже прямі міжбюджетні зв'язки з Києвом, тобто і вже працюватимуть за такою схемою, як сучасні міста обласного значення. Тобто є в нас перспективний план, і громади будуть об'єднуті згідно цього перспективного плану. Але навіть і говорять про те, що, ну, то, що в різних областях ці перспективні плани теж, тобто це залежить від волі депутатів в дуже багатьох випадках, і є дуже багато суб'єктивних факторів, які впливають на ці процеси. Тобто досить часто це є політичні процеси або амбіції деяких людей. І навіть коли в нас була селекторна нарада з заступником міністра Мінрегіону паном В'ячеславом Негодою, то він говорив за те, що, ну, ми разом будемо захищати інтереси тих громад, які хочуть об'єднатися. І навіть в тих областях, яких раптом не приймуть перспективний план, то будуть теж розглядати ініціативи громад щодо їх добровільного об'єднання. Але якщо вони будуть зацікавлені в процесі об'єднання і захочуть об'єднатися до вересня місяця, то їх в індивідуальному порядку теж будуть пропозиції розглядати. То механізм такий. Я, наприклад, представник там територіальної громади, яка хоче об'єднатися, то ми все, вони мають, ну, якби я маю перше піти в офіс реформ, сказати, внесіть зміни до перспективного плану, потім ви це подаєте до Мінрегіонбуду, і тоді вже, коли внесені зміни затверджені, до перспективного плану, тоді процес об'єднання. Процес об'єднання відбувається. А, от приклад, я дивилася, візьмемо Луцький район, значить, Прилуцька, Піддубцівська і Липинська сільради. Згідно перспективного плану, вони мають бути об'єднані з центром у Липинах. А якщо там, наприклад, немає пожежної частини, то я так розумію, вона там має бути збудована. Так, так, так. Тому що Липини буде як центр. Так, буде центром. Тобто, ну, громади, значить, згідно вимог, перша в критерії до інфраструктури – це наявність приміщення. Тобто приміщення, де може бути розміщена
сфера пожежної безпеки. Так? І тобто, так само міліція. Да, міліція, тобто цей. Тобто, що ці приміщення мають бути в наявності. Причому є теж різні варіанти, от те, що згідно методики, що, значить, ці мають бути або наявні. Тобто, ну, найкращий варіант – це коли вже є готова пожежна служба, тобто з відповідними машинами, з працівниками, це набагато легше. Але якщо раптом цього немає, то це має бути приміщення. Тобто, в якому після об'єднання ця громада може, ну, тобто, вже розмістити пожежну частину. Далі, якщо такого немає, наприклад, приміщення, то його можна на перших порах орендувати. Але, знову ж таки, воно має бути наявне, тобто чітко, ну, мають розуміти про те, що його можна взяти в оренду. І третій варіант, якщо такого приміщення, знову ж таки, немає, то розглядається варіант про те, що це приміщення можна купити за умови, що воно не є дорогим, але те, щоб воно було вже наявне в даному адміністративному центрі. От, тобто є дуже багато різних нюансів, які слід враховувати. І теж от методика, ну, де прописано ці варіанти об'єднання, вона теж її можна, тобто вимоги варіюються залежно від розташування цієї громади, від її чисельності, від близькості до обласного центру, від близькості до кордону. Тому що, наприклад, якщо згідно методики має бути віддаленість від центру до громади, ну, тобто до найдальшого адміністративного пункту 20-25 кілометрів, так, з наявними дорогами, то, наприклад, для прикордонних територій, і ці критерії збільшуються, тому що оскільки, якщо є наближений центр єдиний на відстані 30 кілометрів, то цю, значить, сільську раду, ну, вона буде об'єднуватися з тим центром, навіть якщо віддаленість, ну, відстань трошки більше. Державні структури мають свою якби структуру, та, і їхні там представництва є нині зараз там в районних, так би мовити, центрах. То, як я розумію, вони тепер мають збільшити кількість цих представництв фактично в кожній територіальній громаді, чи правильно я розумію? Чи все ж таки доведеться людям, якщо раніше вони там їздили, умовно кажучи, там, не знаю, Старовижівського району, вони як їздили в Старовижу там до якогось державного органу, то вони так і будуть туди їздити? Значить, ну, ці всі первинні потреби передаватимуться на місця. Повністю. Все буде на місцях. Тобто первинний рівень, він буде на місцях. І оця реформа побудована на те, щоб якомога більшу кількість повноважень передати на місця. Ну, якщо в нас надалі відбуватиметься реформа, то вторинний рівень – це будуть райони, або, як говорять, повіти. От. І, тобто, а третій рівень – це вже буде вищий рівень, рівень області. І буде зміна в повноваженнях. Тобто, якщо, наприклад, на первинному рівні от, будуть надаватися на рівні громад будуть надаватися первинні послуги, тобто є такий навіть принцип субсидіарності, доступності, тобто щоб якомога ближче наблизити всі послуги до людей. Тому що, ну, наприклад, рівень освіти, так, надання медичних послуг в Луцьку і в окремих селах, ну, віддалених, дуже відрізняється. В Україні так. В країнах Європейського Союзу первинну допомогу, тобто яка пов'язана з тим, якщо потрібно, ну, наприклад, є приступ, так, в людини, і потрібно надати цю первинну допомогу, тобто провести обстеження, діагностувати і вирішити, чи це питання можна вирішити на первинному, ну, рівні, чи, можливо, треба відправляти до спеціалізованих лікарень. Тобто це повинні бути висококваліфіковані працівники, які можуть надавати цю інформацію. Так само стосовно освіти, тому що, ну, як на мене, знову ж таки, рівень освіти в деяких сільських школах, зазвичай тих, які не укомплектовані, є досить низьким. І, тобто, немає рівних умов між жителями, які живуть в сільській місцевості, і між жителями, які живуть в міській місцевості. І якщо ми ці диспропорції не вирівнюємо,
то ну, раптом, якщо ті, хто скаже, що от нам реформу не треба проводити, живемо так, як живемо, то, по суті, ми будемо переходити до моделі, яка існує або в Російській Федерації, або в країнах Латинської Америки, де створені дуже великі мегаполіси, в яких дуже багато людей і високий рівень урбанізації. Тобто люди сільської місцевості, де низький рівень послуг, приїжджають в великі міста. І ці великі міста розвиваються, а в віддалені території вони поступово занепадають. Ну, ми бачимо, наприклад, що навіть досить часто в Російській Федерації говорять, що Москва – це не Росія. Тобто вони вже сьогодні розуміють, що рівень життя, який є в Москві, і рівень життя, який є за 200-300 кілометрів від Москви, він кардинально відрізняється. І ці диспропорції чим далі, тим більше нагнітаються. В країнах Європейського Союзу, ну, ті, хто бували, вони розуміють, що в Польщі діти, які живуть в сільській місцевості, ну, наприклад, так, вони мають доступ до басейну, до вивчення іноземних мов. Тобто є невеличкі школи, де вони можуть вивчати іноземні мови. Тобто є... Бізнес розвивається. Так, розвивається бізнес. Тобто і, в принципі, ну, в них немає відчуття того, що вони мають якісь гірші умови для життя, ніж жителі міст. О, тобто, і оскільки цих диспропорцій, ну, вони, можливо, є, але не настільки відчутні, як в Україні. І це сприяє тому, що розвиток відбувається рівномірно. Відповідно, існує середній клас, існує, ну, як, високий рівень задоволення своїм рівнем життя, і в певній мірі є стабільність. Тобто, і люди налаштовані на те, щоб гарно працювати, жити, покращити своє життя. І на сам кінець нашої розмови два питання ще. Ви згадували про повіти. Так. Межі повітів будуть такі ж, як і колишніх районів, чи все ж таки вони будуть мінятися? Так, от це питання, що ви піднімали, стосовно навіть тієї громади, яка дуже близько має об'єднуватись, це Липинська, сільська рада Прилуцька, так, і Підуцівська. Значить, станом на сьогодні Прилуцька сільська рада входить до Ківерцівського району. От, оскільки вони цей процес об'єднання ініціюють, то і в нас є такі ситуації і в Любомльському районі, і в інших районах, тобто, що згідно цієї реформи будуть відбуватися зміни кордонів районів. Тобто, що новостворені громади, коли створяться, то в межі майбутніх повітів будуть відрізнятися від меж сьогоднішніх районів. Але говорити за об'єднання повітів, ну, я поки не хочу, тому що я теж бачила багато інформації в інтернеті, мене вже теж розпитують, от, а скільки буде районів? Кажу, я допоки не знаю. Тому що залежно від того, яким чином ми об'єднаємо громади, тобто коли в нас буде новостворена карта, на якій будуть вже нові громади, і внаслідок цього можна буде проводити процес об'єднання цих громад в повіти. Допоки ці громади не створені, можна будь-які варіанти розглядати по створенню районів. Жодна сільська рада, яка знаходиться під містом Луцьком, не виявила бажання об'єднуватися з містом. І виходить, що фактично Луцьк не розширить своїх меж, бо нема таких бажань. Так і буде? Знову ж таки, ми це 100% я не можу сказати, яким чином це буде відбуватися, але ну, ситуація, яка є на сьогодні, тому що говорити про те, яким чином відбудеться процес об'єднання, ми можемо говорити вже після того, коли цей процес відбудеться. Допоки до перспективного плану, який в нас існуючий, ну, ні одна з громад сільських не виявили бажання приєднатися до міста Луцька. От. І зараз буде відбуватися процес об'єднання. Тобто вони виявили своє бажання об'єднуватися в межах цих сільських громад з різними центрами. В нас у Луцькому районі таких є 8. От. Ну, тобто це загалом Луцький район, і ті, що наближені до міста Луцька, це і Маяківська, і Липинська, і Забруцька, і Гірхополонківська. От, громади, які будуть таким чином об'єднуватись. Тобто вони хочуть об'єднатися між собою? Вони хочуть об'єднатися між собою, не хочуть об'єднуватися з Луцьком. Дуже багато в даній ситуації мені залежить від позиції керівництва Луцька.
Тобто, якщо вони проводитимуть ці перемовини з цими громадами і переконають їх в доцільності об'єднання з Луцьком, то можливий варіант, що ці громади об'єднаються з Луцьком. А що кажуть голови цих сільрад? Чому вони не хочуть об'єднуватися? Чому? Ну, моє, тобто з тих розмов, які вони говорять, суть полягає в тому, перше, що вони звикли господарювати самостійно. Це перше. Тобто вони вбачають, це, до речі, не тільки по місту Луцьку, така ж ситуація в нас в місті Луцьку, в місті Володимирі-Волинському, в місті Ковелі. В Новолинську теж така ж ситуація, хоча розглядається, в принципі, варіант деякій сільській ради в Іваничівському районі, говорили про можливе приєднання до Нововолинська. От, але в перспективний план, знову ж таки, це ще не внесено, оскільки не було остаточних рішень. От, але така мова велася стосовно Луцького району, пропозиції по об'єднанню нас взагалі ми не чули. І пов'язано це з тим, що зазвичай перше, це сільські громади бояться втратити статус сільських громад. Дозвольте запитання, якщо ж вони об'єднаються, в них буде статус міста обласного значення, вони, значить, збільшаться тарифи хіба? Жителі сільських громад, які входитимуть сільських рад, які входитимуть до складу міської територіальної громади, наприклад, міста Луцька, статус сільських жителів не втрачатимуть. І говорять про те, що вони пільги не втрачатимуть. Але оскільки це ще не закріплено на законодавчому рівні, вони цього бояться. Тому що, розумієте, все-таки, як на мене, села, тобто всі привілеї, які вони хочуть отримувати від міста, вони їх отримують. Тому що якщо рівень надання послуг в місті кращий, то вони їздять в місто, наприклад, обслуговуються в міських лікарнях, користуються міським громадським транспортом, так? Досить багато мають роботу в місті, і єдине, що живуть за територією міста, мають нижчі тарифи. Тобто, з однієї сторони, вони є сільськими жителями, які мають значно більше переваг, ніж міські жителі. Тобто, і для жителів села така позиція є вигідною. І для міста Луцька, і міст обласного значення, це не є зовсім добре. І, наприклад, поляки, які до нас приїжджали, то говорили, що в них теж подібні ситуації. І після об'єднання громад міста відчувають, що вони не мають можливості для розвитку. Тобто і це негативно починає впливати на взаємозв'язки сільських громад і міських. Тому що, наприклад, території для розбудови в місті Луцьку вже немає. Так? Збільшити приток, приріст інвестицій у місто Луцьк за рахунок будівництва нових або заводів, магазинів великих, я маю на увазі, ми допоки не можемо. Тобто, якщо будуть розвиватися, якщо ці інвестиції будуть йти, то в навколишні сільські громади. І, як на мене, в цьому є негатив, тому що все-таки місту потрібно розвиватися. Але, знову ж таки, ми повинні враховувати бажання представників сільських громад, які, якщо хочуть розвиватися в межах сільських громад, то вони мають право на процес об'єднання. І оскільки це є добровільно, то вони можуть об'єднатися так, як... Повернусь до питання. Якщо вони об'єднаються, все ж за комунальні послуги вони будуть платити як сільські жителі. Поки в них не зміниться, я так розумію, Тобто вони будуть... це навіть в нас будуть громади називатися, згідно перспектив, тобто, що будуть сільські громади, якщо центр буде в селі, селищні громади, якщо буде центр в селищі і міські, якщо центр буде в місті. Тобто, з цих 74 громад запланованих, тобто, місто Луцьк, це теж є Луцька міська громада, до складу в якої допоки планується входження тільки міста Луцьк. Я на цьому буду вам, пані Оксано, дякувати дуже. Ми сподіваємося, що трішки роз'яснили нашим глядачам ситуацію щодо об'єднання громад, розвіяли певні міфи і в подальшому слідкуйте за нашими анонсами. Ми будемо вже виходити в онлайн-ефір і там вже будемо розглядати вже в більш ширшому колі експертів об'єднання громад і їх
позитиви, негативи цієї реформи і що ж буде мінятися в нашій країні. Дякую вам, пані Оксано, за те, що завітали до нас. До зустрічі.